Героям слава, слава Україні! От нашого тубуса вивели. Трошечки. Помали, Михайло, ти йди вперед, йому показуємо батір. Те, що робить тубус. О! Дуріє! Тубус, О, дивись би ти не став на ногу й на. Ти йди вперед, перед нього. О, тубус. Там трохи піде, можеш улишити, потім нас тобі брикає. Йди вперед. О, Михайлів все нервує. О. Такий наш. Тубус. О, дивись би ти не вдарив. Так, не вигуляйся. О, Михайло йде як ракета. Десь би ти не вдарив, Михайле. Ти за задні ноги вважай, би тебе не вдарив. Так. Не около тебе біжить. Добре, не стане, лише вона стоїть. А? Що в беліз? Е, як скаче, як коза. Ще вона сітарить, як хоче сітарити. Не тубус, не. Лише, не чіпаю. Ай, сторцовий. А де? Ох, і купав, як свиня. Кажеш, весь як се чеше. Ти має тепер стрясти. Зараз він ще той спокоїть, він зразу вийшов такий скрівати вийшов. Казав, що має стрясти. Ну. Мій так само, як вийде, скрівати. Вважай. Тільки вважай, би тебе не часом не вдарив. Гоу, гоу, тр, не махай батувам, гоу. Тр, вважай би він ногу не переклав, ну так, о. От так, от, жерча мати. Можна мати, я продаю. Грошики та й зв'яжем ззаду до воза. Зелені? Ну ні, як, може бути і дерев'яні. Тільки не москальські, бляха. Ага. Москальських не хочемо. А йому що бракує? Старих часів я білий не впізнав. Да, йому що бракує? Та йому ніж не бракує на соломі. Ну. Йому що йому бракує? Йому ніж не бракує, Андрій. Ти, Михайле. Йо. Є, тубу. Я сидів, ти на мене ведеш. Але ще йому кутас, йому вже без кутаса. Є! Є масло колоти. Я поклав тут, бо лошата пускав. Але двоє ся боять, а двоє ні, пішли попід шнур. Міські коні, вони в тіні. Так. А? Не в будові, файні. Так. То Новоолександрієць. Це Новоолександрієць. З документами з Луганська привезений. Є тобі. Парує кобилля? Ну, чого не парує? Вважай би не переклав ногу. Лише, вона ще три. Ще три. Поки маєш волю. Так. Ай, волі. Хтось купить і волі не будеш.
А ну йди підведи до свого, що буде робив. Він казав, хазяїн з конем ходив, що не агресивний. Веди помаленьку, близько, що будуть робити так один коло одного. Щоб не лишив би скакав, тільки так би ся попахали. Дальше йди, дальше. Оу, оу, так, віж не пускай, оу. Оу, забирай. Туди трохи більше треба було, би не йшли один до одного, би не нюхалися. Він нижче. А? А ну так, легенько. Тр-тр, оу, оу. Оу, оу, оу. Хоби пара була. Ну. Пасує, так? Пасує. Леші. Горбачі. На. Все. Все, порядок. Все, порядок, запрягайте і печі. Все, подивилися, хто шеф. Так, Вийди. Веди його геть звідти. Тр, веди. Веди його туди, веди, бо каштан ся нервує. Це й не є такий агресивний. Ми є такий коні, ось, який агресивний. Це й не агресивний. Віста. Він не є буйний. Ні. Він спокійний. Ні, дурний. Не скачеся бити. Та нічого, він зав'язаний там. Якщо бися нам зараз каштан не прийшов сюди, бися жерли, то буде. А? Так. Усе скутий просто би не ударив. Ми не вдали, так. Він не покалічив. Так. О, такий тубус. І широкий. О, такий тубус. Такий лабатий. Тубуса продаємо, як хтось хоче. Що за нього? Хочете за нього? Багато хочу. Хто має 2500 доларів, може дзвонити. Там ще, можемо ще стургувати на дорогу. А як нема такі гроші, то най не дзвонять. Кажеться, Мерседес. А де, види, як думай. Мерседес. Завжди Мерседес, Володю. Ні? Так. Бо скажуть, коні дешеві, не дешеві. Такий кінь, такі гроші. А що інакше казати? Добрий кінь, добрі гроші. Кінь роботу показує. Без ніяких питань, адекватний в роботі. Слухається, трілює і думає добру, тихий, не б'є передну ногу, кобили парує файно. Хто хоче кобилу парувати, можете дзвонити, 2000 коштує спарувати таким жеребцем. Якщо не маєте як доставити, то можемо доставити жеребця до хазяїна. От така справа. А як ні, то солярку та й веземо. Веземо кобилу, лишаємо у нас. Ціна 2000 і солярка. За рубіна то 2500. Ми скинули ціну, бо маючи на увазі, що зараз долар пішов до гори, солярка дорога. Рубін 2500, хто хоче парувати 2500 та й дасть на солярку, привеземо кобилу, можемо лишити кобилу у нас, доки не відгуляє. Котрого хочете, сего або того. Якщо ні, то приганяйте до Михайла. У Михайла дешевше. Скільки Михайло тебе? 500 гривень. 500 гривень у Михайло. Михайло, хоч 1000 бери, то так, що то 500 гривень нині? Нині курицю за 500 гривень коштує куриця. Ну. Я за 500 гривень його з хліва не виганяю. Встигнай. Та є, чого нема.
Але всі хочуть за пляшку горілки. Пляшку на... Ей, все, шукаю чукою за пляшку. О, що йому хоче. О, що він хоче. Чого-то, файно, де критовиня? Ти ж не достав, Міша? Я чи тебе в підайцях не віз, бляха? Я вже одного віз до лікарні. Та там кінь дав по голові, ногу йому розбив. Ще чоло, 10 копчів, бляха. Ого. Ой, таке. Все, хлопці, будьте здорові. Слава Україні. Героям слава. Правда за нами, Україна переможе. Все буде добре.